Спортивне свято для дітей та дорослих організували тернопільські динамівці. Спортивне свято «День відкритих дверей» відбулося на спортивній базі Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України». Мета таких заходів – популяризація здорового способу життя серед дітей та підлітків, а також залучення юнацтва до лав товариства «Динамо». Діти сьогодні мають можливість взяти участь у різноманітних спортивних змаганнях, також мають можливість сьогодні похарчуватися на нашому солодкому столі. Ми організували також виїзну польову кухню, де зможемо всіх учасників нагодувати. Найменші учасники спортивного дійства у різноманітних іграх та конкурсах виборювали звання найкращого та найсильнішого. Діти грали у футбол, теніс, каталися на роликах, стрибали на скакалках, бігали естафети. Дуже приємно, що в цей день було організовано свято не тільки для дорослих, а й для наших дітей, для дітей працівників міліції, інших дітей. Багато наших працівників виїжджають в зону АТО, повертаються і саме там відчувають, наскільки цінним є той час, який ми проводимо в своїх сім'ях, своїми дітьми, своїми близькими. Дорослі учасники розіграли призові місця у фінальних змаганнях з волейболу. Серед 10 команд фіналістів золото здобули працівники обласного управління фіскальної служби. Вони у запеклій боротьбі перемогли команду управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Бронзу забрала команда Тернопільської військової частини Національної гвардії України. Гості та учасники змагань оглянули бойову зброю та спецтехніку, повправлялись у стрільбі з пневматичної рушниці. Сьогодні ми маємо унікальну можливість, коли дітки, громадськість мають можливість познайомитися з діяльністю даного товариства. І ми сьогодні маємо цілу низку комплекс заходів, які спрямовані на популяризацію, по-перше, здорового способу життя, по-друге, на популяризацію служби в силових структурах нашої держави. Думаю, що це треба робити не тільки в місті Тернополі і не тільки в парку Шевченка. Це треба робити по всій області, для того, щоб кожен побачив і мав можливість ознайомитися з специфікою тої ситуації, яка має місце сьогодні в Україні. Самі тернопільські динамівці сподіваються, що, можливо, для когось такі спортивні змагання стануть першим кроком на довгій дорозі у великий спорт.